Херсону 240 років. Вже цієї суботи наше місто відзначатиме свій день народження. Святкові локації будуть знаходитись у всіх районах міста. Проте найбільше різноманітних заходів відбудуться у парку «Херсонська фортеця», Шевченківському парку та на вулиці Суворова. Офіційний план культурно-масових мистецьких та спортивних заходів з нагоди 240-річчя, він вже опублікований, так? На сайті, і я вже знаю, у нас на основному сайті виконавчого комітету, там дуже багато є святкових заходів, є урочисті церемонії, також буде проведено міським головою та депутатським корпусом святкову сесію, на якої буде вручено почесні нагороди. А ще на День міста Херсон вітатимуть популярні гурти. Так, на головній сцені у Парку Слави о 19-й виступатимуть рок-гурт «Хляпіс-98», гурт «Казка», «Скай», співачка Альоша, ну і, звісно, херсонські таланти. В цьому році це велика сцена, яка буде довжиною десь метрів 18 метрів, буде три великих екрани. Один екран, який буде на самій сцені, і на порталах буде два екрани, які будуть показувати, що відбувається на самій сцені. Біля вогню, там зверху буде також великий екран, 20 кВт звуку, для того, щоб всі мешканці, які будуть ходити по алеї, вони мали можливість також бачити, що відбувається на сцені. Ще стосовно громадського транспорту, то міська влада зазначила, херсонців та гостей міста після гала-концерту обов'язково розвезуть по домам тролейбуси.